Як отримали поранення? Як отримала поранення? Ну, в общем, бахкало. Потом прекратилося. Прекратилося, минут 15 не було. Ми з внуком вийшли із кімнат, і вдруг ні з того, ні з сього, як загурчить, як зашумить, і сразу летить, що я не бачила, що летіло. Но мене сразу сильно ударило сюди в ноги, у ногу мене сильно. Потом мигом отак от над головою мене пролетіло, мені стало темно в глазах, я перестала слушать и видеть. Вот так вот получилось. И потом меня внук довел до кровати, я туда, а оттуда идет все время кровь. Я полотенце с холоднючей водой положила, обмотала. А за вас, ребята, мы и молились, и просили всех. Ну, на периферии, на периферії пульс є пульс, да, він, в принципі, зараз стабільний, тиск тримає, потребує термінової евакуації, тому що поранення отримав вчора, допомогу надали тільки сьогодні, тому що, ну, як звернулись. Давай, швиденько з фабі. Швиденько на цей. Знову бомбять. Сюди, наперед. Все. Давайте, родной, поехали. Давай. Хто йти взагалі? По 300, він важкий, треба буде дуже-дуже швидко займатися. А де я тут пшикав? Серветки тобі треба? Так. Куля, вона шальна, вона летить, куди її випустили. Вона не вибирає, чи ти військовий, чи ти цивільний. Наші військові, вони, як правило, бачите, мають засоби індивідуального захисту, шолом, бронежилет, а цивільний, як того, немає. Медицина у нас, в Збройних силах України, у нас зосереджена на те, щоб надавати допомогу як військовим, так і цивільним. Просто травми цивільного населення, вони деколи є більш серйозніші, ніж військовослужбовців через те, що люди не володіють самими банальними навиками самозахисту, надання самовзаємодопомоги. Оце найбільше ускладнює. Нерідко вони не працюють зв'язок, вони не можуть зв'язатися з нами, військовими медиками, щоб вчасно ми приїхали їм на допомогу.